8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Російські бойовики застосували артилерію 152-го калібру. Із забороненої зброї вели вогонь по Новотошківському на Луганщині. 10 снарядів випустили по Новолуганському, пошкоджену лінію електропередачі і кілька господарських приміщень. З артилерії меншого калібру та мінометів окупанти обстрілювали позиції військових на Приазов'ї. Втрат серед українських бійців немає. Вогнем у відповідь армійці знищили двох бойовиків. Сьогодні на сході зафіксована вже одна ворожа атака. Окупанти обстрілювали Кримське з мінометів. У Черкасах розлючений натовп мало не вбив п'яного водія, який збив людину на переході і втік з місця злочину. Згодом він повернувся, покинувши машину за кілька кварталів. Очевидці аварії викликали швидку і поліцію. Від їхнього самосуду винуватця врятували патрульні, які його затримали. За життя чоловіка постраждалого в ДТП борються медики. Він у вкрай тяжкому стані. У крові водія експерти виявили 2,2 проміли алкоголю. Це приблизно пів пляшки горілки. Збив і втік. Доганяли, він розвернувся і втік другу сторону. Ну там парень замітив на КамАЗі, бо він його зажимав, номера записав, от і розвертався, мішав, чуть не ударив. Тяжіші обставинами в даному випадку є, в першу чергу, це стан алкогольного сп'яніння. За попередньою інформацією, що водій вже притягувався за їзду в нетверезому стані. У Києві перехожі врятували двох школярів, які провалилися під кригу. Діти гуляли озером поблизу вулиці Сирецької та раптом опинилися під водою. Рятувати їх кинулися два чоловіки, які проходили неподалік. Дорослих лід теж не витримав, але водойма виявилася неглибокою і всім чотирьом вдалося вибратися на берег. Без права на лікування. Жителі одного з сіл Дніпропетровщини вийшли на акцію протесту. Вимагають не закривати фельдшерсько-акушерського пункту. Кажуть, тоді всі вони залишаться без медичної допомоги. Кому заважав ФАП і що про це кажуть чиновники, дізнавалася Олена Мендалюк. Закрити ФАП у селі Вітрівка районна влада вирішила через брак коштів. Навіть зарплату в січні та лютому фельдшер Неля Паніна отримала не повністю, а лише чверть від ставки. 1300. Да, оце вони не заплатили. Ну я ж не можу людей не обслужувати. Ідуть, у мене все вийшло, був там дідусь по голову розрубав, я скору ждала півтора часа. На швидку з райцентру місцеві жителі не розраховують. Кажуть, її можна просто не дочекатися. У нас дуже погані дороги. Доїхати немає чим. До нас транспорт уже 10 років не ходить. Ні автобуси, ні маршрутки, нічого. У райраді нам пояснили, що фельдшер не набрала необхідної кількості пацієнтів. Адже відтепер зарплата лікаря залежить від того, скільки людей підпишуть із ним декларацію. У Вітрівці проживають майже 400 осіб. Однак більшість обслуговуються у Криничанській районній амбулаторії. Коли фінансово ми почали обраховувати, вийшла у нас така ситуація по Вітрівці, що ФАП, який є в центрі первинної медичної допомоги, в районному центрі, на утримання фельдшера коштів не вистачить, бо всю 50 чоловік приписалось. Не закривати ФАП і не звільняти єдиного лікаря. Люди вийшли вимагати на акцію. Ми не думали навіть, що це там нам зразу закриють і уберуть нам врача. Ну на селі фельдшер нужен. В нас пенсіонери, в нас дітки рождаємось, є в нас інваліди. Чиновники дослухались, кажуть, поки що медзаклад не закриватимуть, а зарплату фельдшеру виплачуватимуть із бюджетів району та села. На сьогоднішній день ми вирішили це питання за рахунок районного бюджету, за рахунок бюджету місцевої сільської ради. І сьогодні фельдшер повністю забезпечений заробітною платою. Та як довго районна влада виділятиме гроші на утримання медпункту, невідомо. Не виключено, що вже за кілька місяців питання про закриття може постати знову. Костянтин Редін, Олена Менделюк, Іван Біленко, телеканал Інтер, Дніпропетровська область. Напередодні 8 березня вже традиційно більше продавців першоцвітів. Ці квіти, а їх понад 500 видів, занесені до Червоної книги. Тож ані продавати, ані купувати їх не можна. Звідки везуть проліски та чому нікого не лякають штрафи, з'ясовувала Магда Кривов'яз. Гарячий сезон на торговців нелегалів. Саме зараз, напередодні 8 березня, сотні продавців масово виходять на заробітки. Найгарячіші точки – затори, метро та ринки. А скільки коштує? По 20, так. По 20, так? Пара 15, 1,8. 50 гривні. Не соромлячись, жіночки розповідають, хто звідки привіз червонокнижні квіти. Жмеренка. Сніжинка. Першоцвіти масово везуть з Вінниччини, Дніпропетровщини, Черкащини, Закарпаття та Одеси. У Київ найчастіше привозять електричками зі Жмеренки, стверджують активісти.
Жмеренка – це дуже великий пункт такий залізничний, і туди звозять часто там з усієї з Одеської області, з Західної України, і далі вже розповсюджують, і не лише на Україну. У коробках картонних, наприклад, привозяться у Київ, і вже на приміському вокзалі приходять перекупники, вони знають це місце, вони забирають ці коробки, беруть зазвичай оптом десь по 5 гривень за букет, от, а продають вже 50 гривень. Продавати та купувати першоцвіти заборонено законом, адже вони занесені до Червоної книги. За це передбачений штраф від 1700 до понад 3,5 тисяч гривень. І більшість продавців про це знає, однак їх це не зупиняє. А знаєте, що заборонено торгувати? Ну, що робити? Ну, заробити на хліб. Знаю. А що торгуєте тоді? А ми в цьому, під пленкою рості, в саду. Штрафи не лякають? Ще не брали. Ще не брала чого? Міліція не брала мене ще. Від 2 до 5 відсотків тільки справ доходило до суду. В основному міліція приїжджає, складає протокол і в кращому випадку вилучає рослини. Активісти розповідають, торговці на вулицях лише перепродають квіти. Офіційної роботи не мають, тож штраф з них стягнути неможливо. Якщо навіть суд ухвалює рішення про стягнення коштів, потрібно, щоб ще виконавча служба знайшла механізм, як стягнути шкоду з цих людей. Тому що жодного немає роботи, жодного немає жодного прибутку. Хоча у них гроші величезні, торговець переоситами, які торгують в заторі, він десь має приблизно 1,5-2,5 тисячі за день. Приблизно 20 мільйонів червонокнижних квіток знищуються щороку в Україні. Побороти прольскову мафію, кажуть активісти, нелегко, але можливо. Для цього потрібно, по-перше, не купувати першоцвіти, а по-друге, викликати поліцію, вимагати складання адмінпротоколу, а не байдуже проходити повз браконьєрів. Магда Кривяс, Іван Єрмаков, Сергій М'ясоєдов, новини, телеканал Інтер. В Україні скасували книгу скарг і пропозицій. Таке рішення напередодні ухвалив Кабмін. На думку уряду, існування цієї книги не виправдане, адже записи в ній підприємці все одно не перевіряють. Налагодити спілкування зі споживачами пропонують кол-центрами чи електронною поштою. На думку міністрів, такий варіант допоможе бізнесу економити 125 мільйонів гривень щороку. Підозрілий пакунок, підкинутий напередодні в університет шотландського Глазго, виявився саморобною вибухівкою. Поліція евакуювала кілька будівель кампусу і контрольовано підірвала бомбу. Ніхто не постраждав. Правоохоронці кажуть, посилка у Глазго, її маркування і тип вибухового пристрою схожі із трьома іншими, виявленими на вокзалі Ватерлоо і в аеропортах Гітроу і Лондон-Сіті 5 березня. За однією з версій поліції, пакунки надійшли з Ірландії. Установки для збагачення урану у північнокорейському науково-дослідному ядерному комплексі в Йонбені не припинили працювати. Про це пише видання Йонап із посиланням на Національну розвідувальну службу. Зруйнувати саме цей комплекс в обмін на часткове скасування американських санкцій лідер КНДР запропонував Дональдові Трампу під час їхньої останньої зустрічі в Ханої. Проте глава Білого Дому на пропозицію не пристав. Завершилася головна подія карнавалу в Ріо-де-Жанейро – битва 12 шкіл самби з усієї Бразилії. Участь у танцювальних змаганнях узяли кілька тисяч бразилійців. Для цього їм надали окрему довгу вулицю з трибунами для виступів. Оцінювало учасників спеціальне журі. Перемогу здобула школа Мангейра. Своє хореографічне шоу її учасники присвятили героям бразильської історії та темношкірій правозахисниці Маріелі Франко, яку застрелили торік у березні. Маріела була єдиним політиком у Ріо-де-Жанейро, який особлював у собі все, за що ми боремося. Ця жінка зростала у бідності та як ніхто знала, що таке дискримінація. Її вбили близько року тому. Поліція досі не знайшла вбивцю. На такий злочин не можна заплющувати очі. У Канаді відкрили найдовший у світі сніговий лабіринт. Його загальна площа – близько 3 тисяч квадратних кілометрів. Будівництво споруди тривало не один тиждень. Для цього знадобилося понад 300 самоскидів снігу. Власник довго тримав розміри свого проєкту в таємниці, щоб не привертати уваги можливих конкурентів. Аж поки не дізнався, що побив рекорд колишнього чемпіона снігової фортеці в історичному парку міста Тандербей. Ми виготовляли сніг спеціально для нашого лабіринту. На це пішло близько 3 тижнів. Коли ж його виявилося удосталь, почали спорудження. Спершу перед нами були просто снігові гори. Уявіть собі, 300 самоскидів снігу. Ми віддали за них чималі гроші, понад 10 тисяч доларів. Наразі все. Більше новин буде о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.